Ірина Коваль – журналістка, письменниця, драматург. Народилася 19 січня 1947 року в місті Ланцгут, Баварія. За рік разом з батьками та старшою сестрою Галиною переїхала до Америки. Ступінь магістра з літератури здобула в університеті Коннектикуту. Диплом з французької мови – в Сорбонні. Викладала у школах і коледжах. Працювала журналісткою на BBC. 12 років жила в Києві. П'єсу «Лев і Левиця» написала для Богдана Ступки. «Маринований аристократ» – для Олексія Вертинського. Автобіографічний роман «Незаземлені» присвятила пам'яті батьків і брата Ореста, з яким познайомилася тільки у 22 роки. Дуже схвалює декомунізацію в Україні, обожнює діалог. Дружить із заслуженим артистом України Михайлом Мельником. Має двох дітей – сина та доньку. Та онуку на ім'я Індиго. Вітаю, шановні глядачі! В ефірі 9 каналу проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні у мене чудова гостя – це пані Ірина Коваль. Вам подобається, коли вас називають пані? Ні. А як треба? Бо це старе польське якесь ім'я. Ну, гражданка я точно не є, але Ірина Коваль. Просто без якогось особливого звертання. Взагалі у нас в мові якось, крім пані, нічого і немає. Так, це а точно. За Радянщини не було і цього. Це женщина, дівушка, ей. Але гражданка була. Гражданка, товариш. Товариш, отак, точно я товариш. Да? А от якщо просто не знаєш, як звуть людину, але хочеш до неї звернутися, так, то як звертатися? Яке слово? Так, це точно, то в українській мові це складно. Ну, у вас є Ірина Йосипівна. Тут можна по батькові. Ірина Йосипівна. Так. Ви народилися в Німеччині. Так. Багато прожили в Америці. Ну так, ціле життя майже. Хто зробив так, що ви все одно українка? Мої родичі зробили. В нас в хаті була українська мова. І мене виховали в дусі. Дусі культурному. Тато читав мені Шевченка. Він ним жив. Тим Шевченком. Він читав мені, як я мала 5 років, гайдамаки. Ну, скажіть мені, кому в гайдамаки треба 5-річній дитині? Але я знала, я могла віршувати. Угу. Тобто не тільки садок вишневий коло хати, а оці всі страшні речі про ярему і про різню. Так. Це було страшно в дитинстві чи ні? Ну так. То так, як трошки Гаррі Поттер сьогодні. А говорили вдома українською в побуті чи ні? Весь час. І мама, і тато? Так. Так. Я ходила до української школи, так далі. Скільки років ви прожили в Америці, ну, якби, так сказати, безвиїзно, безвилазно? Спочатку, з дитинства. Значить, до кінця, коли я зробила магістерку літератури, туди я виїхала в 69-му році, от подивитися на мого брата, що це таке, бо я про нього так багато чула, були вже листи, хоча й поверхові, фотографії, і я хотіла побачити його. І я зашпарувала гроші, я взяла дві праці, кельнерка і глядала дітей, і заробила на літак, і поїхала до Москви, і ми стрінулися. І так починається роман «Незаземлені». Так починається, в принципі, ваше інше життя. Ви можете сказати, що ваше життя поділилося на період до знайомства з братами після? Це правда чи ні? Це на 150%. Ну, треба пояснити глядачам, що ваші батьки мусили втекти з України. Коли це було і чому це було? Так, в 44-му році, коли совєти верталися на Західну Україну, батька були 2 роки скоріше, заарештували. Він не мав ніякого іншого виходу, бо би був або засланий на Сибір, або в чому він був винен? Розстріляний. Заарештований за те, що він любив свою країну, тому що вони йому надали
титул шпігуна якогось там, тому що вони сказали, що він крав. З його власної крамниці він вкрав, коли вони націоналізували її. Ну, це... То був якийсь донос чи що? Так, очевидно. Заарештували його, він втік з арешту. І тоді, коли поверталися совєти, він не мав інакшого виходу. Тобто у нього вже було трійко дітей. Це була ваша старша сестра? Так, і Орест. Орест. І вже ви маленька? Ні, я народилася вже в Німеччині. Угу. Угу. Тобто мама ще не з вами приїхала туди? Ні? Навіть не в животі. І Орест залишився тут? Орест залишився в селі. Прадід помер. Бабцю і діда вислали на Сибір. І в кінці вони якось стягнули його на Сибір. І він там студіював, одружився, мав двоє чудових дівчат, які тепер живуть у Києві. І помер трагічно у 86-му році. Тобто рід Салецьких, він продовжується все-таки в Україні, бо ваш батько Йосип Салецький, так? Так. Це завдяки тому, що коріння залишилися тут і Орест був тут. Так. Але ж ви ж не знали про його існування, могли б не узнати. Батьки ж могли приховати цей факт від вас. Так. Може, не було б того болю, але чи ви така інтуїтка, що ви все одно знали, що є якась рідна душа? Ні, вони не приховували від нас. Ішли листи від бабці. Ми бачили фотографії його, хоча він такий сумний все виглядав. Так що ні, я про нього знала цілковито, і мене він зацікавив. Мама страждала від того, що він тут? Я не можу вам сказати таке страждання, ви мусите прочитати про нього. Про мого батька, який збожеволів, і маму, яка мала на собі троє дітей, і чоловіка нервово хорого. Це все є в книзі? Там все є в книзі. Покажіть, як вона виглядає. Так. Треба шукати. Можу показати перше англомовну, бо я на англійській мові. Угу. Ви пишете англійською? Я пишу англійською. Я маю диплом з літератури англійською. Треба використовувати англійську. Так. Але з тим, що я працювала як журналіст BBC на Україні, і я запізнала тоді пана Михайла Мельника, вашого чудесного з Дніпра актора. Так, про нього ми ще поговоримо, про це знайомство. Отже, «Незаземлені» – це ваша, це автобіографічна книга. Це спогади, які перероблені на роман. А це дуже важливо знати. Запитайте мене, чому «Незаземлені»? Чому «Незаземлені»? О, це назва цього українського перекладу і головний метафор книжки, який зв'язує у творі документалізм, трагіфарс і поезію. Ви хочете нам щось прочитати? Головні герої, як незаземлені електроприлади. Вони не захищені, вони не пристосовані до брутальності світу, вони не закорінені і вирвані з своєї землі. Вони літають, їх носять вітром, як насіння по світі. Оце метафоричне значення «незаземлені». Ви відчували себе незаземленою? І все. Я ніколи не належала ані до Заходу, ані до Сходу. І я все це відчувала. Коли я жила в Києві, я не є киянка. Коли я жила в Нью-Йорку, я дійсно тут також не належу. Так що ми з чоловіком ще жили в Франкфурті, в Лондоні. Мої діти ходили до британських шкіл, коли ми тут жили. Так що наше життя дуже складне. Тобто ви людина планети. А тут я вертаюся до Дніпропетровськ другий раз. Перший раз приїхала до театру «Крик» 15 років, 20 років тому. Угу.
Але ж ну сьогодні це легше не відчувати болю від того, що ти не заземлений, як ти кажеш. Це зараз світ відкрився. Якщо ти знаєш мови, так. Якщо ти вмієш спілкуватися, якщо ти сам відкриваєшся світові, то і світ відкриється тобі. Раніше українцям, які емігрували змушено, не було так легко. Ні. Я думаю, що ваші батьки жили їм було дуже не настільки відкрито. Так, не тільки то, але вони фінансово, вони нічого не мали, окрім це, що було на плечах. Тобто таке поняття, як ностальгія, воно тоді було більш актуальне, ніж зараз для вас? Ви знаєте, ностальгію я дуже обережно до цього слова, тому що на Україні ще, наприклад, є ностальгія за комуністичним світом. Є він. Жили люди під тим, то був тоталітаризм, але вони жили, це було їхнє життя. Вони, багато з них не хочуть бачити, що сталося, голодомор, багато людей замордованих і так далі. Вони цього не хочуть бачити. Але, так що ностальгія, я боюся, але сум. Тужити за своєю культурою, за корінням, це коріння їхнє, отак. Ну, взагалі, ностальгія – це іноземне слово, запозичене. У нас є своє слово «туга». Так. Да, і воно таке якесь протяжне, і воно так звуково відображає, мабуть, такий так. якийсь… Туга. Такий стан, якийсь такий, якийсь, якась тяжкість є від того, що ти так. не можеш. Ваша стихія – це повітря, як ви думаєте? Якщо? Чи земля? Ваша стихія – це що? Повітря, вода, вогонь, земля? Як вам здається? Я не знаю. Я думаю, що я є жінка всього. Повітря, землі, всього, що існує в природі. Ви любите природу? Ой, страшно. І мої діти також, і мій чоловік. Які ваші улюблені місця? Біля річки, там, біля озера, або в лісі, або… Всюди. Там, на пляжі. Там... Я дуже люблю море. В нас є чудове море в Америці. Ми живемо 100 кілометрів. Гори в другу сторону 100 кілометрів. Угу. Так що Бостон, Масачусетс, дуже гарне положення має. Угу. Скажіть, як вам здається, Україна матріархальна країна чи ні? Чи ви теж обережно до цього ставитеся? Так, так. В моїй родині мама мусила бути матріархом, бо не було іншого виходу. А щодо, ну, я не можу на це, бо, знаєте, це є родинна Чому? Справа, в кожній родині інакше. Угу. Але ж все-таки якийсь ну, стиль життя, він все одно превалює і кидається у вічі. Ну, мені чомусь здається, що все-таки в Україні, ну якщо не матріархат, але, ну, скажімо, те, що думає жінка, це важливо, в принципі. Ну, очевидно. Я чому про це спитала? Тому що в мові, ви лінгвіст все-таки, так, зараз в українській мові, суперечка про фемінітиви, яких дуже довго не було. Ну, вони були, але не для всіх, скажімо так, спеціальностей. Так? Ну, наприклад, я вчителька, вона завжди була. Ми ніколи не казали, що пані вчитель Олена Михайлівна. Ми казали, моя вчителька. І це нормально, це якось так тепло, так. якось так затишно. Да? Так, вчитель – це більш таке щось офіційне. Так. Але ми не казали, от, наприклад, багато мені кажуть, де ви взяли таке слово «мисткиня», це його вигадали, його не було. Це ну, не було. Мені здається, що воно було. Там художниця, письменниця, поетка, директорка, депутат. Як ви до цього ставитеся? А я вам скажу, як. В Америці ліберальні жінки думають, що це є зневаження. Феміністки так думають. Я хочу бути художником, не художницею. Розумієте? Це більша повага. А, як... а у вас на виборі? А у нас зараз навпаки. Так. І це є, ну, дійсно,
Ну, я не скажу, що це такий якийсь дуже запеклий там конфлікт, але він виходить до того, тому що є доволі консервативні люди з обох боків, які наполягають на своїй точці, так, точці так. зору. І у нас, наприклад, журналістика зараз іде таким шляхом, що ми пишемо організатори та організаторки ай-яй-яй. Наполягають. Ну, ви проти? Ні, я не проти. Я страшенно люблю діалог, я драматург. По шкірі. Я люблю діалог, я люблю до певної міри конфлікт. Нехай буде суперечка, нехай люди говорять свою точку зору, а це мені приємно. Ну, взагалі те, що люди стали цікавитися мовою, процесами, які відбуваються в мові, взагалі, як на мене, це прекрасно. Так є. Так, якщо вони байдужі до неї, то вже погано. До речі, ще одна суперечка зараз точиться, буквально вчора вона почалася, про Боба Ділана. Ви, мабуть, чули, що Боб Ділан отримав Нобелівську премію з літератури, як поет. З літератури. Так. І багато у нас, ну, хто не в курсі, в принципі, хто такий Боб Ділан, кажуть, хто це такий, звідки він взявся, так. і чому це раптом про нього згадали, тепер, треба було там 40 років. А в принципі літературознавці кажуть, що ви не праві, тому що Боб Ділан насправді зробив вплив на українську, тобто на американську поезію, і саме він змінив її в чомусь. Це, ну, як ви вважаєте, це взагалі обговорюється в Америці? Ну, чи його сприймають як просто співака соціального? Я сприймаю його як співака, бо тепер, може, за 4 роки дадуть Нобелівський приз Beatles, чи, може, навіть Елвіс Преслі. Це вже трошки занадто для мене. Там ну, він вже... має вже Пуліцера, тепер він має Нобелівську. Ну, так. наші тут кажуть, о, ну що, нема кому давати там, чи щось таке інше. Так мені би здавалося, що вони просто... вже до дна зайшли і не порпають там, вже не мають нікого. Але це для мене, я думаю, трошки занадто. Ви не пишете вірші? Час від часу, але ні. Я люблю писати п'єси. О, я написала «Балерина без пуантів». Це новела. А це цікаво, це Сергій Маслобойщиков, який є відомий графік, режисер фільму і театру, зробив прекрасні ілюстрації до цієї книжки. Він, між іншим, зробив і до моїх всіх книжок, і мої дві п'єси також були видруковані, чудові там фотографії, я не маю, на жаль, їх з собою, але... Так що, так, «Балерина без пуантів», надіюся, буде балетом. Хореограф з Нью-Йорку цікавиться. Тобто ви, в принципі, не проти, щоб ваші твори жили іншим формальним життям? Щоб це був балет, так. чи там, наприклад, ораторія якась, чи рок-опера? Абсолютно. Можна поставити рок-оперу за якимось вашим твором? Ні, рок-опера би не пішла. Ні. Але «Незаземлений» я дуже хочу. Бачите, як я почала писати, це візуальний твір. Це може точно... бути кіно? Так. І вже є цікавість до твору? Читають режисери. Ви вже бачите акторів, ні? Акторів, на жаль, ні. Ті, що я бачу, вони є вже за віком. Віком не можуть це... Зіграти. Ну, якщо з вами ж будуть радитися, наприклад, да? Так, але ви знаєте, то ще дуже довга доріжка до цього. Ну, писати сценарій же будете, мабуть, живі, якщо Я не знаю. Не факт? Але, дивіться, я знайшла чудову дівчину Анну, вона є з Дніпропетровська, у Карпенка Карого, який сьогодні вечір буде читати уривки. Всі шляхи ведуть до Дніпра. Вона така здібна і чудова. І то, що мені потрібно, цілком наївна, але така мудра і шляхетна дівчина, що я не можу вам передати, яка я захоплена нею. От така могла б заграти Ірену. Які люди вас захоплюють взагалі? Які? Люди вас захоплюють. Взагалі ви цікаві. Ви така захоплюєтесь легко, мені здається. Так? Ні. Ні? Я зараз знаю, з ким я маю до речі, з ким я можу спілкуватися спонтанно.
а з ким я не можу. Це одразу виникає чи так. Ні? З першого погляду? Так. Це аура, чи що це таке? Чи я це не... просто досвід? Що це? Я думаю, що це досвід і якийсь психічний... Я скоро виробляю психічну аналізу, яка ця людина. Чи вона чесна, чи вона чиста, чи вона має в собі багатство, чи вона просто мені нудна. Але багато людей в масках ходять, і тому що вони захищаються, та, тому правильно. Що вони бояться. Це, так, ну, це треба правда. Чи... Я думаю, до певної міри потрібно. Так. Але ви пам'ятаєте, що я письменниця, і мені потрібно людей, які мене стимулюють. Я знаю цей екзистенціальний світ, в якому ми живемо. Я знаю ту корупцію, я знаю цю жадність. Я це все знаю. Що є найгірше в людині, на вашу думку? Жадність. Найгірше? Я думаю. А найкраще? Це цікаво. Спонтанність. Чому? Бо тоді людина не захищена, вона правдива. Вона правдива тоді. Але це небезпечно, тому що дивлячись, з ким ти спонтанний, так? Якщо ти довіряєш людині, ти не боїшся, що вона натисне на якусь болючу точку тобі. Так. Але це дар бути спонтанним. Так як ви говорите, майже все населення себе якось відстоює від того. Заслона. Ну, моє завдання є цю заслону скинути і побачити. Розчинити своїм письменницьким поглядом, так? Яка ви мудра. А мова не про мене сьогодні. Ну, я можу сказати. Коли ви дивитесь на постановки ваших творів, так? Це ж вже інший твір, виходить. Так. Це хтось взяв, пом'яв, так грубими руками, або не грубими. Ви говорите про п'єси? Так. І поклав на стіл, каже, от, дивіться, пані Ірина, це ваша п'єса. Ви завжди впізнаєте те, що йде? А ви знаєте, що? Чи взагалі завжди ви задоволені тим? Так, це дуже добре питання. Я писала «Лева і Левицю», «Лев і Левицю», цю виставу на Богдана Ступку. Подумайте, Богдан Ступка, який мав от так багато сценарій і п'єс до вибору, який на мене взагалі дивився, хто то є, а якщо американка приїхала, написала п'єсу, в якій я маю виступати, так? То взяло певного часу, щоб він зрозумів цей рівень, і що це йому важливо грати. І він її грав до смерти. Він був... Він є геній. Ступка є геній. Я його добре пізнала. Дуже складна людина. Але геній грав генія. Грав Лева Толстого. І я була щаслива, правильно? Що не він... знаю, мабуть, що так. Так. Також я його вибрала. І я вибрала режисера. Станіслава Мойсеєва, який міг це зробити. Так що я не можу сказати, що я не задоволена. Ваші п'єси ще йдуть в Молодому театрі, так? Їх грає Ірма Вітовська і Вертинський. Що скажете про Молодий театр? Так. Я також це писала на Вертинського. Писала на цього актора. Ви з ним були знайомі? Я не була знайома особисто, але я бачила його істинно разів на сцені, і я знала, що він може передати оцей трагі-фарс. Це складне трагі-фарс. Це треба мати в собі нерв якийсь особливий. А як він це грає? 13-й рік. 13-й рік в репертуарі. Михайло Мельник. О. Дуже відомий в Дніпрі, дуже любимий Дніпром актор і режисер. Унікальна людина. Він каже про пані Ірину Коваль, що то моя подружка. Так. Це для вас честь, радість? Що це? Велика честь і радість. Ми вже не бачимося 10 років, найменше. Але він мене навчив про театр. Так. Саме він? Не тільки він. Не тільки він.
Але коли я його вперше побачила, коли він приїхав зі своєю виставою «Лоліта», я була приголомшена. В першу міру я знаю Набокова, я знаю цю «Лоліту» дуже добре, а я її бачу на сцені якимось актором дуже шикарним і сенсуальним, на українській мові з Дніпропетровська. Я працюю для BBC, я за сцену до нього підходжу, прошу давати інтерв'ю. Він мені дав інтерв'ю, ми пішли з чоловіком і його жінкою до ресторану, і так започаткувалася наша дружба. Він феноменальний. Він, коли приїжджав до Києва і мав нову ідею про п'єсу, про парфумера Жускінда, він сідав в кухні в мене і переговорив всі свої ідеї з таким динамізмом, от спонтанністю. Я була в захваті. Все, я була з ним в захваті. Він саме така людина, яких ви любите, якими ви захоплюєтесь. Ви розумієте, це рідка людина, я люблю рідку. Хоча актор, у нього мільйон масок, насправді, я мільйон знаю. Прийомів. Я знаю. Але на кухні він саме такий незахищений? Не, захищений. І ми якось одне до другого відчули інтелектуальний стимул. Оце важливе є. Це чудово, це просто чудово, але Дніпропетровськ зараз Дніпро. Вам це подобається чи ні? Я знаю. Це мені тяжко. Так, мені, ну, очевидно, мені подобається. А я пам'ятаю, хтось так дивився на це, як то Дніпро, це ріка. А ця людина сказала йому, а Москва? Боже, це цікаво було. Це точно Москва. Так, чому дуже не Дніпро? Дуже багато міст, до речі, де назви дорівнюють річкам. Дуже багато. Так. Просто це звичка. Так. Мені здається, що так. люди не хочуть чогось міняти так. або негативно ставляться до таких речей. Просто тому, що їм так зручно, а вони ж виходять з зони зручності так. якоїсь. Що це таке? Як це так? Я 40 років жив в Дніпропетровську, а на 41-му маю жити в Дніпрі. Не хочу. Да? І я не подивляю їм. Ну, ви вже звикли, що це Дніпро, чи ще ні? Ще трошки. Я часом загикуюся і скажу Дніпро. Ну, я думаю, що ви не проти декомунізації. Декомунізації? Угу. Ні, я не проти. Бо цей процес, який перетворив Дніпропетровськ на Дніпро, це в нас називається декомунізація. Ми прибираємо з міст назви Косіора, Петровського, Бабушкіна, Леніна так. і таке інше. Так. Але ви знаєте, що ви робите в тому? Mm. Ви знаходите свою ідентичність. Хто ви є? Що ви хочете бути? Оце важливо. Ми хочемо бути щасливими, як будь-яка людина, будь-яка нація. Так, але щоб бути щасливим, ви мусите знати, хто ви є. А як так виходить, що часто українці в діаспорі краще знають, хто вони є, ніж ми тут? Бо ми Чому працюємо це? Над тим. Ні, ні. Це я би також була обережна з ви таким. Ви просто, мабуть, це більш цінуєте. Ми дуже цінуємо. І зберігаєте. Але не всі. Ну, ясно, я не така так. ідеалістка, щоб думати, що всі, так. але це... все-таки. Так. І ви знаєте, в нас в Бостоні наїхало дуже багато нових українців. Зараз. І ми якось, я не кажу, що це діється у всіх містах Америки чи в Канаді, але ми якось в Бостоні можемо зійтися, концерти спільно, працювати спільно. Згуртуватися якось так? Це цікаво. Може, вони вдома нас критикують, але на загал це якісь розумні люди, які поставилися на ноги, працюють тяжко, вже економічно в собі до певної міри гніздо затишне зробили. І так що я не можу сказати, що ми більше любимо Україну, ніж ті, що приїхали. Я думаю, що просто це від того залежить, що вам це складніше зберігати, все-таки асиміляція є асиміляція. Так. І треба приймати правила гри тієї місцевості, де ти живеш, без цього не вийде. А відтоді складніше зберігати те, з чим так. ти прийшов. Так. А ми ж тут, знаєте, воно ж сам
Так. Само по собі так. все. І ми так. не помічаємо іноді, як ми розчиняємося знов-таки в якихось там іноземних словах, яких дуже багато в мову приходить, ми не помічаємо, в якихось звичках, да, які там непритаманні нам. Ну, але так. я думаю, нічого, у нас вже ростуть нові діти, які краще розуміють ваші Україну. Ваші молоді люди, я мушу сказати, я подивляю і різницю, від тих молодих людей, що я залишила у 2005 році, коли ми вернулися, і сьогодні. Вони так багато навчилися, вони так вміють з тобою говорити. Я поїхала на Дарницю в Києві. Це колись був базар, такий провінційний, темний. Я поїхала, там за шклом ті бутики всілякі. Там дівчата вміють чудово на українській мові з тобою говорити. Вони цілком змінилися. Подумайте, як ми в 92-му році, 3-му, приїхали, до мене отако ставилися якісь такі великі продавці, жінки, такі не найбільш приємні із вигляду, ані з іншого боку. А сьогодні ця молодість, вона знає, що вона хоче, вона вміє до того дістатися, до чого вона хоче. Я на всі 5 зірок хвалю сьогоднішню молодь. Не перехваліть. Ні, але я знаю. Багато чого зробила війна з тим. Ви думаєте? Так. А прошу мені розказати, як. Чому саме війна? Ну, ми почали слухати українську музику, ви знаєте, це у нас дуже з'явилося багато груп, про які ми не знали, багато співаків. Ми почали менше, набагато менше в масі преклонятися перед російською культурою, скажімо так, да? Вона вже не поглинає українську. Наші письменники дуже багато видають так, всього. От, у нас так. з'явилося кіно, хай воно ще не досконале, так. треба ще вкладатися, але воно ми раптом побачили, що є пророк в своїй вітчизні і є щось цікаве своє. А не тільки десь там за океаном, але так. або навіть у сусіда. Так. Але це, на жаль, це зробила саме війна, тому що вона трошки полуда з очей спала, і міф про братство і культури народів, він трошки став сприйматися по-іншому, ця догма. Як ви дивитесь на війну в Україні? Ну, ви знаєте, це складна тема, насправді. У вас, перепрошую, 100 років говорили, що ви нічого не вмієте, що ви не на рівні, що от придивляйтеся до вищої культури, хто ви є. Ну, навіть казали, що нема такої мови, як українська. Ви розумієте, це слухати, воно психічно у вас вкоріняється, і ви тим живете. Меншу вартість? А що? Менша вартість. А тепер я того не відчуваю. Але ще вона, мабуть, і є. І я не переборщую то, що я говорю, що є величезні зміни. Вони є. За 25 років, ви собі подумайте, це чудо. Але ще треба працювати, панство. Ну, Тарас Прохасько, наприклад, каже, що він такий філософ, він каже, це взагалі те, що відбувається, це дуже швидко. Так. Це акселерація, так не повинно бути в нормальних обставинах. Україна йде складним, важким, якимось таким болючим шляхом, але на його думку, це, що відбувається зараз, це надто швидко. Але ж, я кажу, філософам їм нібито легше, тому що вони розуміють, що таке їм випало життя, комусь випаде краще. Або так. більшість людей, вони ж хочуть тут і зараз, щоб було класно. Це точно. Ви знаєте, Україна ніколи не була нормальною. В якому сенсі? В сенсі, що вона ніколи не мала своєї держави насправді, перепрошую. Вона ніколи не була своїм господарем. Тепер вона є. А тепер то хазяйнуйте є. Тепер, да? Прошу? То хазяйнуйте тепер, беріть і хазяйнуйте, да? Так виходить? Так. Але багато чого ж, знов таки, ті радянські, скажімо так, методи роботи з людьми, вони багато від чого відбили
смак. Так. Смак. Ой, яке то чудове слово. Mm. Ви знаєте, Боже, я можу тему на цю тему написати книжку. І тут вона є, між іншим, у цій книжці. Ця дівчина наївна, багато начитана, але наївна, приїжджає і виробляє у Совєтському Союзі свій смак. От тут є ця книжка. Вона така... Тема цієї книжки є боротьба з страхом і з безсиллям. То, що є тема цієї книжки. Вона боялася навіть свою думку сказати в класі, в університеті. Розумієте? Вона така була скута. Вона приїжджає до Совєтського Союзу, вона зустрічається з таким чудовим чоловіком, який її прислухається. А вона аналізує все, що вона бачить. Вони ходять в музеї, вони ходять до кав'ярні, вони ходять книгарні. Вона дивиться об'єктивно на це все. І вона виробляє свій смак. І вона виробляє своє жіноцтво. А що треба, щоб не боятися? Тому що ми теж боялися. Ми в школі боялися, і вдома боялися. І я боялася. Але у вас спеціально виробляли страх, спеціально, вибачте, щоб ви не виходили з маси. Щоб ми не утворювали свій смак. І не витворювали свою особистість, найважніше особистість. Це було навмисно зроблено. А як вийти з... Ви знаєте, я думаю, що до кінця свого життя кожна людина буде трохи боятися. Ну, трохи – це нормально, так, знаєте, всього трохи потрохи, боятися. Щоб не пересолити, не пересолодити. Так. Але що треба казати, наприклад, дітям вдома? От як, з чого починати, так. Щоб вони мали своє місце в суспільстві і не боялися чогось сказати? Я ж розумію прекрасно, що свобода – то не є свобода робити все, що завгодно. Так. Це свобода робити те, що тобі хочеться і подобається, коли ти не заважаєш іншим, не робиш їм якоїсь шкоди. Так. Так? Тобто це вміння вписати свій смак у смак зовнішній. Так. Це щось таке. Да? Так. Тобто як не виховати, там, наприклад, хама, да? Але виховати свободну людину, яка не боїться? Чого починати? Знаєте що? Від розумної людини і від розумних родичів не перебільшувати, давати баланс тій дитині, щоб вона мала options по-англійськи, щоб вона могла і перспективу на це, і на це, і на це, дати їй можливість цей світ охопити своїми очами. А щоб це зробити, треба її показати. А цей комп'ютер і той телефон, він паралізує до певної міри. Це добре, бо вони суспільно собі. Але щоб говорити з приятелькою, що я йду по Хрещатику, ви знаєте, це ерунда. Цього мало для того, щоб стати повноцінною людиною. Нехай ця дитина бачить чудові образи, чудові казки, якнайбільше її цей світ відкрити. А туди вона сама собі відкриє. Ви була сувора мама? Трохи. Діти мусили цю скрипку грати до 15 років, від 5 до 15 вони грали. Часом з плачем. Навіщо? Щоб була дисципліна? Так, то була дисципліна. І вони сьогодні читають ноти, вони в хорах співають, вони чудову музику слухають і оцінюють. Але музикантами не стали? Ні. Але у них є прекрасний слух. Це частина їхнього розвитку, їхнього світу, так? А ким ви хотіли бути в дитинстві, ким мріяли? Не письменницю, явно. Я хотіла писати. Правда? Але так, бо я хотіла... Ви знаєте що? Прийшов день, коли я хотіла створити свій світ. Свій смак. А не читати Анну Кареніну, Емма Боварі, американських письменників.
це я ховалася за тим, і це ви побачите в книжці. Я ховалася. Ну це ж не тоді, коли ви були зовсім маленька. Я, наприклад, не уявляю, як дитина може хотіти стати письменником. Вона... О, ні, ні. Маленькою я не мала ніякої уяви, що я хочу. А ким хотіла бути, коли маленька, не пам'ятаєте? Я... Ну, не космонавтом, ні? Ні, я не мала таких мрій, тому що в нашій родині була трагедія. Був батько нервово хворий, і то була ненормальна ситуація. Я би хотіла, я все хотіла, щоб мої діти мали природні відносини з батьками, щоб... Тобто, якщо ти хочеш мати хороших дітей, знайди хорошого батька, це правда чи ні? Гени працюють? Так. Не все воно так виходить, але нема ідеального життя, нема раю, але можна стриміти до кращого і до краси. О, краса і смак поєднуються. Письменник має бути начитаним, як ви так вважаєте? Тому що я всім письменникам задаю це запитання, тому що мені цікаво. Так. І світ письменницький поділився. Одні кажуть, що це неважливо, неважливо вміти спостерігати і всотувати світ, але в дитинстві, звісно, багато читати, щоб просто розвинути в собі смак до слова. Так? Інша частина письменників каже, обов'язково треба бути начитаним, обов'язково, і ми багато читаємо. Так? Той же там Винничук, він каже, бо я багато читаю, і це треба, так? Наприклад. Так? Так. А інші кажуть, ні. Начитаність не важлива, на вашу думку. Як у вас це? Ну, я не можу вам сказати, я тільки можу вам з мого досвіду. Я була в книжці занурена, мені той світ відкривався от тут. І я хотіла, але тепер я дуже критично ставлюся до книжок. Їх є забагато. Добре, що в Україні друкуються, пишуть і так далі. Але на у світі я їх забагато. Тобто ви не всегідна в цьому сенсі? Так, і я дуже вишукано тепер читаю. Ой, я мушу дійсно хотіти цю книжку прочитати, щоб я її купила, чи там в бібліотеці. Наприклад, дійсно. Що вас останнім часом зацікавило в літературі? Еммануель Шмідт. Угу. Він прекрасний. І драматург, і письменник. У нас іде постановка дуже активно «Оскар і рожева пані». Я її не бачила, на жаль. Вітовська грає, до речі, теж. Так. Що, якщо буде змога, подивіться. На жаль, я буду відлітати і не буде цієї нагоди. Ну, якщо нагода буде колись, то просто зверніть увагу, дуже хороша постановка. Так. Еммануель Шмідт. А з українських письменників, чи свідомо в Америці взагалі щось про когось говорять? Так, говорять. Ну, приїжджає Андрухович, приїхав до Гарварду. Я маю зв'язки з Гарвардом. Ну, більше академіків приїжджають. Я би хотіла, щоб більше письменників приїжджали. Я їм весь час це саме говорю. Та ми хочемо нових сучасних письменників, прошу привозити. Рябчук Микола приїжджає, він багато пише і цікавий. Ну, він політик. Його жінка пише чудесні вірші. І мене забити, я забула, як вона називається. Але от такі, але це вже є немолоді люди. Але треба більше молодих, щоб вони бачили світ і щоб діаспора їх підтримала. Чуєте, молоді письменники? Вас кличуть до Америки, вас там хочуть, вас там не вистачає. Так. Хто ваш перший критик? А що це значить? Ну, от ви написали, да? Кому ви несете на оцінку одразу ж. Не редактору ж, може, ні, досі телефонуєте, читаєте якийсь уривок, чи ні? Чоловік, ні? Ви знаєте, у мене є коло в Бостоні людей, які цінять мою творчість. І тут є родина Слободських, Адріан і Христина Слободські. Він є на світ славний своїми книжками про бізнес.
він є бізнес аналіст, аналіст. Він в англомовній книжці написав передмову. Бізнесмен пише передмову до роману. До белетристики, так? Так, дуже інакше, дуже оригінально. Так що вони читають мої речі і дають критику. Мій чоловік дуже відсторонно, бо він знає, що може бути війна і мир. Так що, і це правильно, це він занадто близький. Тільки я мушу сказати, що коли я йому дала вже майже останній варіант цієї незаземленої, він плакав. Я не бачу ніколи, щоб він заплакав. В кінці, як прочитав. Я зрозуміла, що це глибина. А звідки він родом сам? З Англії, українець. Ну, тобто його коріння де? Його родичі є українці, так. Вони вже померли. Вони є зволені із, ну, з коли Львова. Але він виріс в українському дусі. І там ви зустрілися. Це ж треба, ви розумієте, яке взагалі щастя, да, коли зустрічаються. Судьба. Українець з українкою. То судьба, то вже не робиться. Це вже дуже, дуже рідко. Ви вірите в долю? Це рідко, тому що з діаспори діти вже пішли в світ асиміляції. І вони не шукають. Бачите, мені було важливо з українцем. Мені було важливо дуже. Моя сестра старша, вона вийшла з американця. І нормально. Чеком. Це її не тягнуло. Її не тягнуло. Ви магнетична жінка. Просто. Без слів. Ви, не знаю, ви настільки... Ну, я думаю, що просто всі щирі люди, їх не так багато в світі, тому що ми з вами говорили про те, що люди захищаються. Так. Ну, мабуть, вони мають рацію. Їм, мабуть, там є що захищати, щось таке цінне в них, так? А всі щирі люди, вони магнетичні, тому що вони не такі, як усі. Їх небагато. Що ви любите в житті, крім писати? Ходити в природу, бути з моїми сином і дочкою, хоча й син далеко від нас живе. Ви тепер бабуся? Я тепер бабуся. Ой, яка я щаслива. Подивіться на таку дівчинку, яка так гарно розвивається. Така красунька. Це їй скільки? Її 2,5. Як її звати? О, це таке слово. Індиго. Нічого собі. Це назва краски. Такий темно-синій. Так, я знаю. Зараз кажуть, діти індиго. Індиго. Вони такі, да, особливі. Вона особлива. Я зачарована нею. І мій чоловік також. Він дідусь. Ви нормально сприймаєте, що ви бабця, дідусь, так, нормально? Так. Чи ви просто Ірена? Ні. Ми є баба-дідо. Клас. Вона теж буде знати українську? Я надіюся, але вони живуть в Італії, і трьомовна дитина – це тяжко, бо… Плутанина в голові? Розумієте, італійська мова буде в школі. Родич, мама, вона не американка, вона є з Швейцарії, але американська, англійська мова її. Мій син, я не можу наполягати. Як буде, то буде. Але ми є баба-дідо. Але ви будете робити щось, щоб вона знала українську культуру? Ну, я би хотіла. Так, вона мудра дівчинка, вона може. Отже, що надихає онука? Природа. Що краса. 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 Де я її не бачу? Чи в чудовому хлопцеві, що йде, парадує по Хрещатику? Чи дівчина, яку я стрінула, яка робила мені макіяж? Де я не стріну красу? От там я дістаю задоволення. Естетичне, душевне. Ви прекрасна. Я не знаю. Я знаю. І наші глядачі також. Я дуже вам дякую, пані Ірена, що ви в Дніпрі, Милий. Що ви привезли свої книжки.
Дякую. Книжки, від яких плачуть, це треба теж, тому що це щирі емоції. Якщо книга викликає саме такий сміх або захоплення, так, або сльози, катарсис, це ж... Це чесно, це просто чесно. Я хочу сказати одне, що це не тільки плач тут, а тут є дуже комічні персонажі. Пані Капустинська, яка повна і приїжджає з Америки, і всі хоче поучати, як має бути на світі. І мій інтелектуал, пан Головатий, який також дуже смішний. Так що... Такі персонажі. І таке коротке питання. Для пана Мельника ви не напишете нічого? Він мене не просив, але ви знаєте, він мені дав великий комплімент вчора перед своєю аудиторією. Він сказав, багато друзів мені дають свої книжки почитати. Я до третьої сторінки, а тоді я залишаю. Цю книжку я прочитав від початку до кінця, і вона мене зворушила. Якщо буде нагода, напишіть щось для нього. Ми будемо знати, що пані Ірина Коваль тут присутня, і вона ж обов'язково прийде на прем'єру, і у нас буде нагода спілкуватися. Я ніколи навіть такої думки не мала. Але раптом. Чому ні? Але раптом. Насіння вже... Насіння вже в ґрунті. Дуже вам дякую. Дуже ви класна, дуже чудова, дуже вам щира. Це була пані Ірина Коваль, справжня українка, як на мене, тому що ті думки, які я почула від неї, вони варті того, щоб до них дослухатися і їх пережити для того, щоб жити далі. Дякую вам дуже. Це був проект «Пані та панове». На все добре. До побачення.